Західна Україна зараз горить. Так, епідеміологи анонсують загрозу переведення Волині у червону зону карантинних обмежень. Це підтверджує і головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Незабаром на червоний рівень під небезпеки можуть бути переведені Волинська, Донецька, Житомирська, Закарпатська, Одеська та Сумська області. І хоч нині область ще на помаранчевому рівні епіднебезпеки, вже днями може спуститися до червоного. На сьогодні в нас перевищено два показника. Це динаміка рівня госпіталізації, яка становить на сьогодні 64,7 при нормативному не більше 50, та показник рівня госпіталізації, який на сьогодні становить 74,2 на 100 тисяч населення. Медики наголошують, якщо раніше в лікарню потрапляли більше пенсіонери та люди з хронічними хворобами, то нині у палатах лежать і заражені ковідом діти. Щоденно реєструється в нас протягом останнього тижня близько 100 і навіть же протягом останніх днів понад 100 дітей. Раніше ж було вдвічі, а то й втричі менше. Таке стрімке збільшення кількості заражених ковідом дітей медики пов'язують ні з чим іншим, як з омікроном. Той, мовляв, не вибирає, заражає усіх без винятку. Крім того, поширюється значно швидше, ніж інші штами коронавірусу, які раніше лютували на Волині. Раніше, тому що, на думку епідеміологів, на Волині омікрон вже потрохи витісняє дельту. Утім, і в цьому медики бачать свої плюси. Є і хороша новина, що сам перебіг хвороби є нескладний і більше нагадує симптоматику гострих респіраторних вірусних інфекцій. Та ця хороша новина, певнить Валентина Хомутінкіна, впливає на рівень вакцинації в області. Люди не хочуть йти у пункти щеплень, бо, напевне, гадають, що омікрон можна легко перенести на ногах. Розслабилися. А відтак Волинь у антилідерах за кількістю захищених від ковіду. Це, до слова, також наближає область до червоної зони, а відтак посилення обмежень. Якщо працівники не вакциновані, торгово-розважальним центрам, закладам громадського харчування, непродовольчим ринкам працювати заборонено. Відповідно, і втрапити в ці місця можна буде лише за умови наявного ковід-сертифікату. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.